Обвинувачення проти Юлії Тимошенко у справі ЄСУ не має до неї жодного стосунку. Про це заявив її захисник Сергій Власенко. За його словами, сьогодні Тимошенко знаходиться у слідчій кімнаті. Там, незважаючи на те, що екс-прем'єр не в змозі навіть стати з ліжка, проводяться слідчі дії працівниками СБУ. Це, що стосується так званих обвинувачень Тимошенко, воно до Тимошенка не має ніякого відношення, бо воно стосується періоду, коли вона не працювала в корпорації ЄСУ, а на запитання, чим це доводиться і що це взагалі відбувалося, слідчий говорить, вона давала усні вказівки. Ну це бред просто сивої кобили, пробачте. Тим часом ще одну гучну кримінальну справу проти колишнього високопосадовця сьогодні коментував губернатор Добкін. На власній прес-конференції безліч часу він приділяє іншому опозиціонеру екс-губернатору Арсену Авакову. Добкін запевняє, документи, на ґрунті яких обласна прокуратура порушила кримінальну справу, підписував особисто Аваков. Мовляв, спочатку екс-губернатор підписав розпорядження про виділення 55 гектарів землі приватній структурі, потім, начебто зрозумівши помилку, іншим розпорядженням скасував його. Уже після того, як руководитель області відмінив своє предыдущее рішення, безо всяких оснований, без єдиного документа, який би підтверджував, що на це є повноваження, видається государственний акт, где он своей рукой подписывает вместе с председателем на тот момент управления земельных ресурсов и отчуждает 55 гектаров земли, которая не могла ни по каким признакам бути передана комерційній структурі. Заяви самого Арсена Авакова та опозиційних депутатів про те, що ця справа – політичне замовлення, Добкін називає абсурдом. При цьому жодних доказів власних слів нинішній губернатор досі не надав, говорить заступник Авакова в обласній організації партії «Батьківщина» Валерій Дудко. На сьогоднішній день при множестві слов і заявлень нет одного документа, які б дійсно представили общественності, які підтвердили б то, что Аваков действовал неправильно. Есть много домыслов, есть много комментариев, но, к сожалению, нет главного документа, который бы подтвердил то, что объявляет все. Запити до прокуратури та облдержадміністрації після того, як 11 січня на офіційному сайті ХОДА була оприлюднена інформація про порушення цієї кримінальної справи, направили і кореспонденти АТН. Згідно закону про інформацію, хотіли отримати докладні дані щодо цієї справи. А саме, про яку землю йде мова, кому вона належала до зміни цільового призначення, яким чином воно було змінено і кому передана ділянка. Та низка інших конкретних питань. На сьогодні термін, у який мали надійти відповіді, вже вийшов, але саме відповідей і досі немає. Світлана Сірик, Володимир Борох, Дмитро Семенов, агентство телевізійні новості.